Пане Олексію, до нашого етеру Тараса Чорновола, політолога, народного депутата 3-го-6-го скликання. І давайте поговоримо втрьох на цю тему. Пане Тарасе, вітаю вас в нашому етері. Доброго дня, вітаю вас так само. Хотіла б почути вашу думку з приводу того, ми обговорюємо з паном Олексієм зараз саме стратегію п'ятого президента. Так, Петро Порошенко каже, що йому вже почали, так би мовити, вручати цю підозру, коли він був за кордоном. Потім з'являлися ці історії, коли були куплені квитки. Петро Порошенко каже, що він повернеться в Україну, якщо його процитувати, такого подарунку владі він не принесе. Тим не менше, як ви оцінюєте все, що відбувається нині навколо Порошенка? Знаєте, ну найперше почнемо з того, як сказав ваш гість. Я, на жаль, не бачу зараз ефіру, тому я не знаю, стока саме пане Олексій є гостем вашим. Олексій Якубін з нами. Ага, зрозуміло. Моє вітання пану Олексію. Ми з ним часто дискутуємо, але в нас завжди, я дуже задоволений, що в нас завжди цивілізована культурна дискусія виходить. Так от. Я не знаю європейської країни, про які пан Олексій сказав, які би після приходу до влади нового президента 130 проваджень пробували склепати проти попередника. 130 разів, маючи абсолютно всю повноту влади, помінявши, замінивши, перекроївши всі силові структури повністю під своїх людей, про яких він навіть сам казав, що там 100%-ні, 200%-ні його люди, щоб щось подібне робилося і щоб всі справи повністю розвалилися. Я хочу нагадати, що рівно півтора роки назад Петру Порошенку вже вручили одну підозру. А ви знаєте щось про його процесуальний статус того часу? Її ж не скасували. Її не відмінили, а її нема. Вона розчинилася. Він свідком, знаєте, там був Порошенко, якщо я не помиляюсь, минулого разу. Ні. Йому вручили особисто підозру. Тобто він був обвинувачений саме півтора року назад. Це поки що друга підозра, яку йому пробують вручити. Але була та. Ви пам'ятаєте, там він не свідок був, обвинувачений. А зараз він ним не є. А як так сталося? Скасоване те рішення? Ні, не скасоване. Воно розчинилося. Чи ви можете назвати мені хоч одну європейську країну, в якій щось подібне, хоч теоретично можливо? І тому, оскільки, звичайно, повістки Петру Порошенку поспіхом приносять якраз на передодні давно запланованих, проанонсованих і чомусь небажаних, особливо в Росії небажаних, заходів міжнародних, то в даному випадку коригувати свої плани під якісь захтянки чергові Банкові ніхто не буде. Тим більше в той момент, коли він вже їхав в аеропорт і коли там відбувалася ця показуха з повісткою, під той момент не йшла мова взагалі про підозру, йшла мова тільки про якусь чергову там пане поїздку, Тарасе, яких йому втрачали сотні. Щоб наші глядачі розуміли, так, власне, що закидають Петрові Порошенкові, що нині відбувається, про цю вугільну справу, тоді, в 2014 році, на ваш погляд, чи міг президент Порошенко не знати, які оборудки відбуваються, чи міг він не знати, що відбувається з вугіллям, що там скасовувались або не заключалися, так, нові угоди з іншими країнами, із ОРДЛО постачалося вугілля. Чи міг це не контролювати і не бути в курсі тоді Порошенко? Знаєте, а дуже добре, що ви журналіст і телеведуча, а не політик, не урядовець, не прокурор. Бо тільки за цю фразу про оборудки в даній ситуації був би кримінальний злочин. Ну, звичайно, далеке майбутнє, так як зробив, скажімо, Аваков, чи зробив Володимир Зеленський в справі Антоненка. Тому що насправді... Про можливі оборудки, окей, пане Тарасе, про можливі, начебто. Добре, от давайте так, про можливі. Насправді ситуація дуже проста. От я вам як юрист скажу, є класичний випадок, коли ми можемо дискутувати, чи є склад злочину Порошенка в цій ситуації, чи нема. Але ми можемо дискусію чи проводити тільки за одної обставини. Якщо відбувся факт злочину. У мене просте питання. А був факт злочину в цій закупівлі? Шахти офіційно перебували в власності українських власників. Ті шахти всі сплачували податки в український бюджет. Саме ті шахти, з яких закуповувалось вугілля. На ті шахти, а не взагалі уряду, не в урядів так званих фейкових урядів, фейкових утворень ДНР, ЛНР, купувалося вугілля. Давайте згадаємо, ми зараз говоримо з позиції сьогоднішнього дня. Після рішення кінця 15 чи 16 року, дай Боже пам'яті, початок 16 року, по-моєму, коли було ухвалено рішення РНБО, яке вже остаточно заборонило торгівлю з окупованими територіями, власне, не з окупованими територіями, а з суб'єктами підприємництва на окупованих територіях. До
цього рішення РНБО і до відповідного ухвалення законодавчих різних позицій, це було не просто законно. Це було більше того, воно схвалювалося як певна позиція, щоб утримувати певний контроль, утримувати певні зв'язки. Це ж зараз Зеленський любить ці фрази говорити, підтримувати наших громадян там і постачання відповідним, і відповідними торгівельними домовленостями тощо. Табу було на домовленості угоди з фейковими урядовцями. Пане Тарасе, тоді якщо ми відмежовуємося від справи Петра Порошенка, а тоді чи справедливо закидають цю справу Медведчукові, якщо це було, за вашими словами, згідно з законом і для того, аби начебто рятувати енергетику українську? Знаєте, Медведчук, по-моєму, заслужив на дуже багато звинувачень. Можуть бути інші справи з приводу Росії. Зрозуміло, якесь там фінансування тероризму. Дозвольте, я закінчу фразу. Ви ж мене на півреченні перебили, а насправді тут є певний один нюанс. Річ в тому, що справа, я ще раз вам скажу, ви бачили, наскільки грубо і невдало, не вміло склепана ця справа, що її навіть відмовився підписувати Венедиктова, просто уникла, втекла від підписання. І слідчі уникають то, що... Та тому що там наплутано все, включно до того, що виявляється в листопаді місяці, от місяць рівно назад Петро Порошенко ще був президентом України. Таких одруківок не буває в будь-яких підозрах. Ти більше екс-президенту і чинному народному депутату. Ви розумієте, що робили лівим заднім копитом, аби зробити забаганку виконати. Насправді, Медведчук, ще раз кажу, він може бути звинувачений в десятках різних справ. Але до вугільної справи він не може мати стосунку взагалі ніякого. Його сюди приплели з одної єдиної причини. Тому що потрібно було якимось чином знову чисто в пропагандистських засобах пов'язати Порошенка з Медведчуком. Так це б'є одночасно, до речі, пропагандистсько і по Порошенку, і по Медведчуку. Тому що для Медведчука, пане Олексію, чи погоджуєтеся з того боку, абсолютно протилежний підхід. Дозвольте, я буквально закінчу. Насправді, ми для того, щоб зрозуміти, маємо згадати, що в цій справі є інші фігуранти, яких чомусь забулося слідство. Зокрема, Рінат Леонідович Ахметов, який був єдиним якраз постачальником цього вугілля, оскільки всі шахти, з яких продовжують постачання, були виключно його. Ви знаєте, які на той момент були відносини Ахметова з Медведчуком? Та не то, що ворожі, а крайньо ворожі. Медведчука прив'язали сюди тільки з одної єдиної причини. Ну, перше, він теж раптом чомусь став ворогом Зеленського. А з друга причина, та тому, що появилися плівки, так звані бігуса, по яких бігус відмовляється і не може зараз надати повний контекст плівок, де нібито Медведчук звітується, що він добився таких результатів. Хоча насправді ми маємо там десятки епізодів, де чітко доказано, що Медведчук роздував щоки, а насправді, доповідаючи своїм господарям там умовним в Москві, а насправді нічого подібного не відбулося. Тому насправді, ну, це, ще раз кажу, тут смішний контекст цієї справи. Пане там Олексію, нема так, точки. Аби ви відреагували на все, що сказав пан Тарас. Залишайтеся з нами, пане Тарасе, поспілкуємося втрьох. Дивіться, ну, перший нюанс, а якщо говорити про Медведчука, то справді він не був посадовцем тоді. Давайте про це теж не забувати, і це теж важливо. Контекст. З іншого боку, я думаю, що, в принципі, Медведчук, він ідейно або ідеологічно, він тут теж не бачить якоїсь протиріччя. Ну, неодноразово він виступав за те, щоб відновлювати економічні контакти з непідконтрольними територіями. Да, тобто подібні фрази для нього, мені здається, вони якраз були достатньо органічними. А чи можемо ми тут з непідконтрольними цими територіями вести от будь-яку діяльність взагалі? Ну, з ким ми тоді? Кому ми гроші направляємо? Ми з вами пам'ятаємо, що рішення, да, щодо блокади було введено у 2017 році. До того, в принципі, скажімо так, політико-юридичне поле України воно дозволяло вести подібні. Да? Тобто навіть на офіційному рівні. Я вам більше хочу сказати, насправді навіть зараз частково Україна деякою мірою через посередництво міжнародних структур теж здійснює деякі моменти, наприклад, з водою. У нас інколи про це не знають, але через посередництво ОБСЄ і так далі, зважаючи на те, що ми не можемо розірвати да, оцю воду, водну інфраструктуру, яка у нас є на Донбасі, там є механізм, як вони платять гроші. Ну, тобто через міжнародні структури, це, власне кажучи, структура працює. Тобто, якщо напряму не можна, якщо через міжнародні структури? Через там ви вироблені спеціальні алгоритм, яким чином це можна робити. Тобто, я от до чого просто веду. Але мені просто здається, от в цій справі, якщо от ми говоримо безпосередньо про саму справу, як вона розгортається, все ж таки, от є якраз ця різниця, що помітьте, що Медведчук, він нікуди не поїхав з країни.
Тобто так, йому було висунено звинувачення. Він знаходиться з початку року вже під санкціями. Але можливо, йому потрібно тут бути, знаєте, аби... Ну, стривайте, ну він нікуди не поїхав, знаходячись під санкціями і так далі. Хоча, ну, ми пам'ятали всю цю історію, що, мабуть, у нього були подібні можливості, так? Коли тільки це висувалось. А от тут якраз, ну, от у мене, от, наприклад, ну, так, я навіть не кажу тут про доказовість, недоказовість самої справи, але все ж таки є певний процесуальний момент. І мені, наприклад, не дуже подобається, коли є спроба захищати, наприклад, екс-президента через такий аргумент, що, ну, він же п'ятий президент, до нього має бути якесь особливе, ну, особливе ставлення. Зі всіма потрібно по закону, тим не менш. Пане Тарасе, чи є у вас інформація, коли повернеться Петро Порошенко? Він казав там всередині січня, так, і що він все-таки прийде. Сказав, що з Зеленським поспілкується. Чи бачите ви, що все-таки відбудеться його приїзд вже в січні, і ось ця справа буде далі йти до кінця? Знаєте, я не маю точних даних, але заявлені адвокатами перша половина січня, я вам скажу просто одну річ, від якої буде відштовхуватися ця справа, і чому така паніка і така істерика в оточенні Зеленського. Насправді вся проблема в тому, що в нього запланована ще одна поїздка, це є поїздка в США. Перед нею він збирався відразу ж після польського візиту відразу повернутися в Україну. Але оскільки є підозра, що саме з метою зірвати цю поїздку і ті зустрічі, які заплановані в США, є основним зараз завданням, то він повернеться після цієї поїздки. Наскільки я розумію... Тобто він з Варшави полетить у Вашингтон, правильно? Та, наскільки я знаю саме так, ще раз кажу, я ж не працюю в Порошенка. Я просто є людиною, яка поза своєю основною професійною діяльністю юриста, міжнародника і політолога, є, ну, політичним його прихильником, і я просто пробую десь моделювати ці речі, ну, і вже видно, трошки знаю там про якісь деякі речі, тому Тарасе, що читаю врешті-решт його особисто. Закінчую буквально. І його, наскільки я розумію, серія зустрічей в США відбутися має, по-моєму, до телефонної розмови, про яку повідомили Зеленського з Вашингтону, з Білого дому. І тому, закінчуючи всі речі, чисто розкладаємо на дві частини. Перша, юридично, там немає факту злочину, і тут, по-моєму, пан Олексій згоджується зі мною, там просто нема взагалі про що говорити. Факт злочину був би, якби були контракти і постачання домовлені з фейковими урядами цих республік, а не з українським бізнесменом, який постачав. Плюс, зверніть увагу, українські учасники, всі інші, і прем'єр-міністр, який тоді був, який затверджував ці рішення, і сам бізнесмен, який передавав туди гроші для проплати працівникам своїм за вугілля, проти них же ж ніяких справ не відкривається. Тобто ми бачимо чисто політичний контекст. І момент другий. Позиція зараз Порошенка, мені здається, що він зараз розкручує дуже серйозний маховик, щоб ця справа пішла за принципом, знаєте, кажуть, коли починаєш якесь розслідування, постарайся зробити так, щоб воно не вийшло на те, щоб не вийти на самого себе. Зараз розкручується дуже серйозна справа проти Порошенка, яка зараз, звичайно, не буде розслідуватися, але ми бачимо, як почали ламатися опір цілого ряду силових структур і проти Зеленського, де почали приймати фактично документи і вимоги про відкриття провадження проти Володимира Зеленського в державній зраді, де реальний факт злочину є. Дякую, пане Тарасе. Це куплене нібито з Білорусі вугілля, а це вкрадене з наших донецьких шахт, віджатих шахт. Бо воно має свою адресу реальну, і оце вже проблема. Дякую, і отут, пане Тарасе, почули. Зараз логіка Порошенка саме в цьому напрямку. Почули, йде. Дякую, що доєдналися до нас, що знайшли час. З нами в етері наживо був Тарас Чорновіл, політолог, народний депутат 3-го, 6-го скликань. Цікавий момент.